Работа первый. Работа второй. Под левым норма. Ох, нічого собі, це ми щойно бачили, як наші відпрацювали. Другий теж лівіше 500. Головне, що все добре, всі живі, всі здорові, ціль уражена. Не здохнуть. Ми живемо далі, працюємо далі. Зараз ви побачите, як працюють Мі-8. Нам доповіли, що ракета вже вийшла і зробили протиракетний маневр. Супроводжуємо на бойову роботу гелікоптерників 18-ї окремої бригади армійської авіації. Ви сьогодні побачите, як вони працюють по ворогам, допомагають нашій піхоті на Донеччині. А також побачите, як саме ці екіпажі успішно відпрацювали по позиціям, бо там ми теж будемо працювати. Побачите також роботу навідників армійської авіації. Дивіться. Так, і зараз побачимо, як виглядає робота наших гелікоптерів безпосередньо на передньому краї, тому що навмисно обрали точку, де гелікоптери будуть в зоні видимості. Олександр, як дорога? Отлично. І групою бойового управління, я водій цієї групи. Їдемо ми зараз на виконання завдання по наведенню армійської авіації для враження цілей противника. Готово. Російські винищувачі трошки заважають нам працювати. Нічого. Прийняв плюс через минутку. Моя робота полягає в тому, що я, як говориться, очі армійської авіації. Я виїжджаю з групи бойового управління, я здійснюю контроль та фіксацію авіаційного удару та відразу даю доповідь пану про ступінь ураження цілі. Тобто також дивлюся за те, щоб не було пусків ПЗРК по нашим вертольотам. Ну і надаю йому всю потрібну інформацію. Тобто ви ще її убезпечуєте, якщо відбувається, наприклад, такий пуск, в теорії ви в цей момент? Так, я надаю доповідь пану, і він вже дає далі команду екіпажам на здійснення протиракетного маневру. Так точно, щоб було вже неоднократно. Запуск. Погнали. Работа первый. Работа второй. Под левым норма. Ох, нічого собі, це ми щойно бачили, як наші відпрацювали. Вроде
Перший ліво 500. Ось це те, що ви бачили, це теплові приманки, які наші гелікоптерщики випускають, аби відвести ворожі ракетні засоби. Що? Другий теж лівіше 500. Очень низко, конечно. Очень. Ну молодцы, тут такой, конечно, вид был. Они вообще из-под земли, короче, стреляли, так что молодцы. Була ціль? Скупчення живої сили противника в лісопосадці. Ціль частково уражена. Завдання виконано успішно. Брата безпечно відвернули, повертаються додому. Ну це авіація, так, на жаль. Така є специфіка. Дуже довга підготовка, кульмінація. І головне, що все добре, всі живі, всі здорові, ціль уражена. Не здохнуть. Ми живемо далі, працюємо далі. Всі працюють в інтересах піхоти, переднього краю, так? Абсолютно вірно. Ми так само являємося засобом вогневої підтримки. Так само, як і артилерія і інші військ, які забезпечують саме вогневу підтримку піхоті на полі бою. Ми всі працюємо для того, щоб піхота просувалась вперед. Це єдине значення, що дійсно має на війні, це коли солдат ставить прапор над якимось звільненим містом, позицією або ще чимось. Ми рухаємося до західної моделі вогневої підтримки, яка є набагато ефективнішою, ніж радянська система. Дуже важливо об'єднувати всі засоби вогневого ураження в єдину систему, тоді вона буде максимально ефективною. Ну, якщо порівнювати з піхотинцем, якому потрібно штурмувати ворожі окопи, зачищати їх, закріплятися там, то у мене це, в принципі, звичайна робота. Їм набагато важче це все. І потрібно їм максимально в цьому допомогти. Здійснити вогневе ураження противника, підняти морально-психологічний стан, якщо можна це так назвати, тому що коли вони бачать, що летять наші гелікоптери, авіація, вона їх підтримує, вона з ними, вона дуже сильно мотивує. Я з перших днів війни працюю в 92-й бригаді, це вже як моя сім'я друга. Я роблю все, щоб авіація приносила максимальну користь для цієї бригади. Оце моя робота. Противник не покидає зараз спроб проводити штурмові дії, хай навіть мілкими групами, але він постійно продовжує здійснювати тиск на наш передній край, тому наземним підрозділам потрібні любі вогневі засоби, які зможуть нанести ефективне ураження противнику. Ні один вогневий засіб артилерії, я вже не кажу про ствольну артилерію, але навіть реактивна артилерія, вона не зрівняється з тою щільністю вогню, яку може принести армійська авіація в певний момент і в певне місце. Це нас дуже характерно відрізняє. Несподіваність застосування армійської авіації також впливає на ефективність, скритність застосування. Навіть якщо вони десь чують, якщо встигають заховатися, то це теж допомагає нашим підрозділам, тому що це подавлює штурмові групи противника, їхні вогневі засоби і дає можливість нашим або просунутися вперед, або втримати позиції. Що мої і очі льотчиків на землі, це як ви бачили сьогодні, це тільки на фінальному етапі. Ми займаємось плануванням ефективного застосування авіації в інтересах наземних підрозділів, механізованих бригад, штурмових бригад. Ми і плануємо, і на практиці, так скажемо, це все втілюємо вже. Фіксуємо результати, наводимо, фіксуємо результати ударів, визначаємо ступінь ураження цілі, визначаємо подальші завдання для підрозділів армійської авіації. В список моїх обов'язків входить забезпечення безпеки прольоту своєї авіації через бойові порядки наземних підрозділів, так само недопущення ураження наземних підрозділів нашої ж авіації. В цей момент ви прекрасно бачили. Тобто всі сконцентровані, кожен знає свою зону відповідальності і в цей момент кожен переживає за кожного. Повертаються із бойової роботи!
Працюємо по ворогу. Жива сила, техніка противника. Сьогодні яка ціль? Жива сила, скупчення живої сили. Працюємо на вертольотах Мі-24, але різної модифікації. Операції, які були, як можна сказати, грандіозні, це був Маріуполь, Зміїний. Це були складні операції, які були пов'язані з дуже високим ризиком. Зараз ризик є, але ми не заходимо на територію ворога. Тому у нас трошки більше шансів на виконання наших завдань. Наша бригада виконувала з 24 лютого бойові завдання під Києвом. Після цього також мої побратими виконували польоти на Азовсталь. У нас і були і втрати, але і успішно теж, звичайно, багато. Ми є підтримкою для сухопутних військ Збройних сил України. Приходять переважно координати площадних орієнтирів, десь скупчення живої сили противника, техніки. Оцінюємо можливість, неможливість виконання нашого завдання. Тобто і піхоті теж важливо, що про них ніхто не забуває, їм допомагають. Моя роль заключається в тому, що я маю вести навігацію, довести командира до місця пуску, щоб витримати заданий курс і подати команду командиру, щоб він виконав стрільбу. На тому вертольоті, на якому ви знімали, ми починали, для мене особисто починалася війна. Ми працювали Ізюм, Білогоровка, Лисичанськ, і зараз напрямок Бахмуту. До речі, коли Кліщіївку звільняли, ми приймали участь. Це в вересні місяці було. Підтримували наших хлопців, які на землі знаходяться. Ми тут за останні півроку сильно потіснили росіян. Прям реально до 10 кілометрів ми пройшли вперед. Та й більше в деяких місцях. В період наших активних наступальних дій за останні півроку армійська авіація працювала тут дуже інтенсивно. Зокрема, наша бригада, 18-та бригада армійської авіації, забезпечує цей напрямок повністю з самого початку війни. Іноді бувало досить складно, тому що ви самі бачили, який рельєф місцевості, тут полядні, іноді дуже важко знайти зручні і безпечні підходи для наших вертольотів. Працювали і працюємо, в принципі, всі на ізнос і авіаційної техніки, і людей, скільки льотчики можуть витримати, скільки ми можемо витримати, стільки працюємо. Так що, внесли свою частку в звільнення цих земель. Все, що можемо, все, що в наших силах, ми робимо для того. В моменти наступу, такі як Куп'янська операція, такі як на початку війни під Харковом, в тих, що я брав участь, дуже сильно відрізнялися від того, що відбувається зараз, тому що висока інтенсивність бойових дій, висока інтенсивність переміщення наземних підрозділів дуже сильно впливають на динаміку застосування армійської авіації. На мою роботу це дуже сильно впливало, тому що ми мали знаходитися буквально на передньому краї разом з командирами батальйонів, командирами рот для того, щоб володіти обстановкою переднього краю. Для нас це дуже важливо, де наш передній край зараз, де наші позиції, для того, щоб ефективно і безпечно, саме головне, застосовувати армійську авіацію. Тобто зараз ситуація більш статична, різких таких змін у нас в обстановці не відбувається. Початок війни ми працювали по Київському напрямку. На той час заходило дуже багато техніки москальської, дуже величезні колони були, які ми вдало нищили. З 2006 року я в авіації. Саме польоти виконую з 2006-го. Де ви були? Ліберія, Кот-д'Івуар, Конго.
Миротворча місія. Це не те, що відбувається зараз у нас в країні. Це велика повномасштабна війна, а там були загони, ребели їх називали, повстанців, які намагалися і намагаються дестабілізувати ситуацію в своїй країні. Зараз ви побачите, як працюють Мі-8. Основна їхня функція – це транспортувати десант. Але вони виконують і бойові задачі. І зараз ми вам покажемо, як це відбувається. Дубль снят. Слава Україні! Героям слава! Вам же ж. Бігус.Інфо. Респект. Як відпрацювали? Класно. Допомога піхоті нашій, тому що ми авіація піхоти і допомагаємо їх, коли вони потребуються. Ви так супер низенько, це щоб ворог не засік, так? Ну, це щоб ворог не засік, і це як це так треба, вимагає робота, тому що ніколи таких польотів не було до повномасштабного вторгнення. Ну, були такі там на ГМВ, там, ну, на таких висотах часто так, як в повномасштабному, не літали ніколи. Мене звати Влад, я льотчик-штурман. Мені 23 роки. Бойове завдання полягало в тому, щоб знищити особовий склад противника, БК противника, ВОП, так званий, місце зльоту БПЛА та місце, звідки вилітали ФПВ-дрони. Коли я ще був у школі, у мене батько військовий, взяв мене на аеродром. Вперше в житті я побачив, як переді мною там злітає Су-27. Мені це дуже сподобалось, після чого я політав на Ан-26. Я закохався в небо. І батько сказав, можемо поступати в Харківський національний університет. Я більше дізнався про цей університет, які є спеціальності. Потім я вже спробував політати на вертольоті в грузовій кабіні. Мені це більше сподобалось, як екіпаж взаємодіє між собою, які це відносини. Я сказав, що я хочу бути вертолітником. Прекрасна молодь. Ну, як завжди, треба дрючити для того, щоб мотивувати, вчитися. Їм здається, що це не знадобиться. А моя задача довести, що це знадобиться, і в авіації якихось дрібниць не буває. Передаємо досвід. Курсантом я почав літати з 88-го року, а як офіцер з 91-го року. Так. І працював, в 99-му році я закінчив військову службу, літав як цивільний пілот, отримав ліцензію цивільного пілота, літав майже по всьому світу. Досвіду багато. Місії були і військові, але ж ми виконували задачі транспортні. Ну, наприклад, я працював в місії на армію Сполучених Штатів в Афганістані. Наприклад, я возив майбутнього тодішнього президента Афганістану з його світою на предвиборчу кампанію, там, по аулам, по горах там літали. Ну, така цікава була робота. От зараз, перед тим, як американці виходили, ви там працювали? Чи ви вже... Так, мені здалося це організовано. СМІ показали, що як безлад. Американці виходили організовано. Ну, шукав після початку повномасштабного вторгнення, я шукав місце пілота, не одразу знайшов, але в травні, спочатку травня я вже призвався, вже працював.
З травня, червня почались вже позиційні бої, і колони вже, кацапи вже не так використовували, не зрозуміли, що їм кредит так буде. Вони навчаються, вони дуже швидко навчаються, але ж ми хитріші. Послеполетную подготовку. Это обязательно выполняется после каждого полета. Это один из видов подготовок. На сегодня я думаю, что у нас работа закончена, поэтому я делаю послеполетную. Если же повторный будет вылет, то будет делаться до повторного вылета. Авіаційний бортовий технік. Ви тут для того, щоб? Тут багато, так скажімо, завдань. По-перше, це підготовка літального апарату до польотів. Це саме найголовніше – забезпечення його надійності, справності, його спорядження. Тобто, уся технічна складова, вона на мені. Я запускаю вертоліт, тобто двигуни, все як треба. Якщо виконуються бойові завдання, то, можливо, десь якийсь спалах, ще щось, я теж підказую, тобто, що командир знав. Робота динамічна, екстремальна, є власні ризики, тобто, так-то все влаштовує. Ризики мінімізуються грамотними діями. Спочатку на землі, щоб техніка була справна, щоб не було ніяких проблем, а потім вже екіпажем в повітрі. В армію прийшов солдатом, зараз я старший лейтенант. А члени екіпажу завжди офіцери? Чи це, Так. Нам потрібно більше авіанавідників, так як і будь-яких інших спеціальностей. Нам потрібна молодь, про те, що ми з вами балакали, тому що робота авіанавідника зараз вона дуже тісно зв'язана з, як я вже казав, сучасними технологіями. Тобто молодь набагато краще в них розбирається. Дуже така велика відмінність авіаційної роботи – це прийняття рішень. В нашій роботі часу завжди обмаль. Ви ж бачили, як це все швидко відбувається. При найменшій небезпеці авіанавідник має прийняти рішення про припинення виконання завдання і так далі, і так далі. Тобто я б хотів би бачити в наших рядах більше молоді, активної молоді, яка націлена на перемогу. Перш за все, мені запам'яталося виліти, коли ми в грудні минулого році летіли до міста Бахмут, та ми зустріли вертеп, дітей, людей, які ходили по... Це було село перед Бахмутом, діти ходили, колядували, там, святкували всі свята. Це з приємних. З неприємних запам'яталося це велика щільність ворожої авіації, велика щільність артилерійських обстрілів по нашим бортам. Тобто по вам стріляють? Так, постійно, кожний виліт нас бачить ворожа аеророзвідка, нас бачать ворожі літаки, які знаходяться в повітрі. Тобто вам доводиться маневрувати кожного разу? Так, це злагоджена робота всіх людей, які знаходяться, які використовуються для цієї задачі. Тобто нам дають команди щодо ворожих літаків. Вони намагаються кожен раз фізично стріляти. Навіть буває таке, що вони захотіли, але ми зреагували, нам доповіли, що ракета вже вийшла і зробили протиракетний маневр.
Ну, зараз найбільша загроза, з якою ми стикнулися, це ворожа авіація, яка постійно нам мішає виконувати свої бойові завдання. На даний момент це саме така велика у нас проблема. Тому ми чекаємо F-16, які мають ракети класу повітря-повітря, які зможуть відігнати російські винищувачі дуже-дуже далеко. Так само, як зараз відігнали їхні ПВО. Ми прийшли до того, що якщо ми хочемо дійсно піти далі вперед і більш ефективно, більшу користь приносить на полі бою, ми повинні вже пересаджуватися на дорогі бойові машини. Наприклад? Ну, я думаю, що для початку є такі вертольоти, допустимо, наших союзників західних, як AH-1 Супер Кобра. Я думаю, вони як початковий варіант могли б нам досить добре допомогти. Номенклатура озброєння у них досить широка, і наші пілоти могли б на них підготуватись вже для переходу до більш складних машин, таких як AH-64D, Apache, наприклад. Армійська авіація сухопутних військ, вона потребує сучасних зразків авіаційної техніки. Так, це хороші вертольоти, не дивлячись на їх вік, але вони, так скажемо, не відповідають реаліям сучасної війни. Їм близько 40 років. Нам треба техніка закордонна, яка має кращі характеристики, ніж наші вертольоти. Тоді ми змогли більш ефективно виконувати свої завдання. Сучасні вертольоти, Apache Viper – це ударні вертольоти, також Black Hawk. Також є такий Бо-105 вертольот, він дуже маневрений. Він міг би нам дуже сильно допомогти. Новіші, ця ластівка класна. Звісно, хотілося б на якійсь техніці сучасній, яка використовує озброєння розумне. На кшталт, дуже мені хочеться спробувати Hellfire з Apache AH-64. Це американець? Так. Це дуже крутий вертоліт, бойовий. Ну, може, колись доведеться. Зараз майже всі села обстріляні повністю, є деякі хати уцілівші. Чим ближче ми підходимо, видно, що люди нас дуже чекають. Ті, які не можуть виїхати по різним причинам, вони нас зустрічають, ми майже постійно бачимося, вони машуть, і ми їм також відповідаємо взаємністю. Довжина бороди з 24.02 вона не стриглась. Серйозно? Серйозно. І ви не будете стригти? Не буду. Косички, хвостики, все, що хочеш. Там вже на що хватить фантазії, ти і буде. А прийшов в армію, сказав, все, до побєдення. І якось багато таких було, але всі вже позістригали. Навіть там були моменти, коли робили зауваження, казали вже поголи, і я казав ні. Принципове питання. Принципове питання. Для мене це дуже принципове питання.